Бабкин! Сьогодні у нашій програмі ви побачите багато цікавого. І так, увага на екран! Синку, винеси сміття! Я тільки сів. А що ж ти робив до цього? Лежав. Де ти провела літні канікули? Першу половину у горах. Вау! А другу? А другу у гіпсі. Миколка, йдеш грати у футбол? Не можу. О 3-й годині у кінотеатрах починається захоплюючий бойовик. Але ж зараз о 1:30. Так. Але ж мені ще півгодини плакати, щоб мама гроші на квиток дала. Діти, сьогодні в нас буде контрольна. А калькулятором користуватися можна? Так, можна. А транспортером? Транспортером теж можна. Отже, записуємо тему контрольної. Пунічні війни Риму з Карфагеном. Микола, ти чому не був у школі? Мене брат захворів. А ти тут до чого? А я на його лижах катався. Як одна людина стільки помилок в своїй роботі зробила? Зовсім не одна. Мені тато допомагав. Олексо, чому це мене викликають до школи? Я не знаю. Ти що? Не читала, що тобі вчителька написала? То ж тобі написав. Дивись, тут написано. Ваш син не уважний на уроках. Ти що там, пустуєш? Ні. Вчительку слухаєш? Так. А сам, напевно, думаєш про щось інше? Та ні, про урок. Про урок? Так, про урок. Та коли ж він вже закінчиться? Всім привіт! З вами я, Білявка Торі. Тьомич, це не смішно, і камери вже працюють. З вами рубрика «Шоу-біз» та я, її ведуча Торі та Тьомич. Сьогоднішньою темою нашої рубрики стане конкурс краси «Міс Нук 2011». Кастинг проходил в стенах университета, где девушки в купальниках и на каблуках дефилировали перед отборочной комиссией во главе режиссера проекта Андрея Нероды и хореографа Ольги Казаковой. В результате было отобрано 14 девушек, которые покорят нас своей красотой. У девушек, как у знаменитых моделей, появилась возможность проявить себя на фотосессии и видеосъемке, где они расскажут о себе и о своих мечтах. А также начались первые репетиции, на которых девушки научатся азам модельной карьеры, и таким образом они превратятся в прекрасных принцесс. Ось, дивись, у мене Маруська подарувала нову дощечку. Так, в четвер, 17 березня, у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі імені Чкалова
Студенти Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова вибрали найвродливішу студентку вуза. У конкурсі «Міс Нук» приймало участь 11 дівчат. Організатори конкурсу зробили яскраве театралізоване шоу. На протяжении целого месяца тяжелых тренировок девочки научились элегантно двигаться, раскрепощенно чувствовать себя на сцене и улыбаться на миллион. И в результате было отобрано 12 самых настойчивых и старательных конкурсанток. Режиссер и хореограф дают девочкам последние наставления. Наконец отрепетированы все номера, и конкурсантки готовы покорять сердца зрителей и жюри. Девчонки, вы большие молодцы, что стали участвовать в этом конкурсе. Я искренне желаю вам удачи, больших побед, ни пуха, ни пера. К черту! Продовж цього конкурсу краси «Міс Нук 2011» глядач спостерігав, як продюсер Леонардо Брєд-Пітович та режисер Панас Спілберович проводили кінопроби та за допомогою жюри обирали головну героїню цього шоу. Таким чином тут було усе. Яскраві номери таланти, театралізовані виходи дівчат та багато-багато гумору, які подарували нам ведучі та дієві особи. Ну що, можемо запускати? Да, Панас Спілберович, давайте. Девочки на сцену! Тебя и двинет, мы хираем по броду. Конкурс начался с драйвового танца конкурсанток вместе с ведущими праздника. В роли продюсера и режиссера шоу-программы под названием «Кинопроб» в лице участников команды КВН нашего университета. Завораживающие движения конкурсанток, шикарная музыка, игра света на сцене не давали зрителям отвести глаз от происходящего. Я всю ночь писал сценарий, ну как, наловил музу. Не для того, чтобы все вот так вот началось. Это же пробы. Они должны показать свой талант, мастерство. Панас Спилбергович, я вас реально понимаю. Я тоже всю ночь ловил музу, ну, к сожалению, не словил. И именно поэтому я решил, что было бы клёво провести собеседование. Леонардо Брэд Питович. Брэд! Брэд Питович! Ну что тут сложного, а? Так, все, успокоились. Прекратите этот шум. Девушки представили зрителям и жюри не только свои танцевальные способности, красоту и грациозность, а также свои знания и таланты. Так был проведен конкурс, в котором конкурсантки должны были на время ответить на вопросы из области географии, математики, а также просто из общей образовательной области. Можно сказать, что все неплохо справились с заданием. После конкурсных номеров и выступлений конкурсанток жюри было очень сложно выбрать победительницу, так как каждой было что-то особенное, что нельзя было упустить.
Отметим, что члены жюри не обидели никого, а кто-то получил даже несколько номинаций. Титул «Вторая вице-мисс конкурса красоты Мисс Нук 2011» достался Анастасии Овчаренко. Звание «Первая вице-мисс конкурса» получила Анастасия Горлова. Ну и победительницей конкурса стала Ольга Чеканова. У нас в Николаеве самые красивые девчонки, ну самые-самые-самые красивые девчонки, это у нас в НКИ. В общем, девчонки все красавицы, все умнички, вас всех люблю. Журі було дуже важко відзначити одну красуню, тому що всі дівчата виступали на вищому рівні. Кожна з дівчат отримала своє звання, а переможницею конкурсу стала Ольга Чеканова, яка підкоріла журі своєю грою на піаніно. У подарунок разом з короною дівчина отримала і нетбук. Слухай, а що таке нетбук? Ну, нетбук – це така штука, вона трошки менше за комп'ютер. О, так в мене ж також нетбук. З вами була рубрика «Шоубіз» та я її ведуча Торі. Та Тьомич з нетбуком.